традиційно щоп'ятниці ми підсумовуємо інформаційний тиждень, та цього разу будемо резюмувати події поточного року. Наші кореспонденти знімали ключові події для регіону та України. Ми виїздили в зону бойових дій, працювали в деокупованому Херсоні, розповідали історії людей, що мусили залишити свої домівки, спілкувалися з військовими, хліборобами, волонтерами, лікарями, посадовцями. І сьогодні згадаємо найяскравіші наші матеріали. Ясна річ, війна більшою мірою диктувала нам теми наших матеріалів. Ми розповідали про роботу військових безпосередньо з зони ведення бойових дій. Вояки з Кіровоградщини мужньо боронять країну на всіх рубежах. Я особисто знімав їх на півдні. Далі добірка матеріалів, яка залишила по собі глибокі враження. На Херсонщині за сотні кілометрів від дому служать бійці з Кіровоградщини. Зі зброєю в руках та непереборно вірою в перемогу, вони в режимі 24/7 стежать за кожним кроком ворога. На одному зі спостережних пунктів ми мали змогу поспілкуватись із військовими побратимами. Навіть ночі так же само ми бачимо азимути. Азимути – це тобто направлення, звідки воно це все було. 38-річний Віталій розказує, як вже 5 місяців несе службу на спостережному посту. Позиції розташовані впритул до ворога. З такої точки є можливість тримати його в полі зору. Бійці навіть в повній темряві виявлять противника за лічені секунди. Допомагають нашим і місцеві кудлаті. Несуть варту сумлінно. Собачки – це дзвіночки, ви знаєте. Собачку – це ми їх прикармлюємо, вони у нас тут ночують. Малейше якесь движення чуємо там, бо буває дуже часто лисичка ходить по берегу. Тобто ми її бачимо, ми її в тепловізор, ми їх бачимо. Тобто дуже часто. Тільки реакція пішла собачок, зразу ми, теж наша реакція є. Групи по два бійця змінами 24/7 слідкують за горизонтом. Перебойні сни, ну а що ж, нічого не зробиш. Через що у нас тут 4 людини, ми по двоє заступаємо. Тобто один слідкує за камерами, з тепловізором і так далі. Тобто все це видно ночі, хорошо видно. Віталій на службі з 24 лютого. На життя не нарікає. Каже, волонтери привозять все необхідне, але те, що гріє серце найбільше – поробки від дітлахів. Дуже багато дітей присилають, нам присилають такі конверти, всякі там потім там конфети там є, там шоколадки, там ну, різні всякі. То коврики такі маленькі, в'яжуть люди нам, ну, для сидіння, там, скажімо так, такі речі. Тобто, це дуже приємно. І дітки, будучи навіть там трошечки починають писати, вже щось там пишуть там. Дашка, саме так лагідно бійці назвали кулемет калібру 12,7 мм. Зброя працює по наземним та повітряним цілям дальністю до 2 кілометрів. Якщо буде атака солодка, допустимо, що автоматом не достанеш, то вона достане. Дуже-дуже сильно достане і дуже ефективно. Там розривні патрони в неї. Оцей апарат заставив присісти, скажімо так. Апарат хороший, дуже хороший. Ми на ньому працюємо. Періодично виїжджаємо на її вигулку. Вона виїзна. Ми знімаємо тільки її, вона в нас виїзна. Виїзна, ми відработали, почистили, все, погладили, укрили, ви ж бачите, да? І все. Далі служимо. У бліндажі спостережного пункту є місце відпочинку, двоспальні льошки, утеплені стіни та навіть протидиверсійна вентиляція. Тут тепло та сухо, є навіть Wi-Fi. Отак. У вас тут тепло, у вас тут все електрифіковано. Да. Ми тут зробили поли собі, обшили тканю, ну, все добре. Заступає 4 чоловіка, будь ласка, приліг, поспав свої положені 4 часа і пішов далі служити. 4 години? Чому так мало? Чи це так нормально? Кожні 4 години йде зміна. Бачите, декому твердо, то беруть по 2 матраси. Тут кожного є матрас, ну просто знімається по 2 матраси, щоб трошки легше було. Кулемет «Максима» – станковий кулемет, розроблений британським зброярем. Стара, але надійна зброя. На спостережному пункті боєць Роман чітко зі знанням справи розказує про характеристики зброї. Автомат «Максим» 41-го року випуску в гарному стані. Повністю робочий. Калібри 7,62, у одній ленті 250 патронів калібром 7,62, на 2,600 убойна дальність стрільби в нього, точність гарна. Досвіду Роман набув вже на війні. Боєць боронить свою землю з початку повномасштабного вторгнення.
це наш обов'язок захищати країну. Тільки почув, зразу прийшов військомат, так і служу. Спостережні пункти працюють у злагодженій системі, тож прорив ворога на позиціях неможливий. Так звані очі бійців стежать за небом, землею та водою. Щоб не було прориву ворожих ДРГ, щоб висадки десанту не було, не було літаючих БПЛА ворога, все фіксуємо, все дивимося, все спостерігаємо. Сірий – так назвала кота, який приблудився до військових. На руках пухнастого тримає Роман. Він теж військовий з Кіровоградщини. 47-річний чоловік працював 27 років залізничником. Тепер служить на позиціях. Я доброволець. Пішов 25 числа на початку війни. Записався і опинився в ТРО. Ну, це ж люди прибиваються до нас. Нас тут дві собачки вже відгодували, так сказати. Вони вже бігали такі нещасні. А це чиє, не знаю, вже прибилося, то це маленьке живе з нами тут в бліндажику. Те, що сам йому, це мишей тут вдосталь вистачає мишей, що бігають. Коротше, по ногам ходять миші. Чоловіки працюють злагоджено, спілкуються як в великій родині. Кажуть, єдна спільна мета – перемога над окупантом, а ще спільний побут і пережиті разом емоції. 10 днів я був на ротації, то хочеться сюди, назад. А чому? До своїх. Вже привик тут, до своїх хлопців. Попри окупацію та переселення, казкова історія вінчання переселенців з Херсона. Весь окупаційний період сім'я прожила у Херсоні, поки до їх будинку не прилетів ворожий снаряд. Алла та Павло Макарови разом 23 роки, але змогли обвінчатися далеко від свого рідного міста. Обряд таїнства, як подарунок долі, провели у Різдво у Кропивницькому. Поряд із подружжям завжди дві доньки – Анна та Олена. Дівчата допомагали батькам у підготовці до таїнства вінчання. Це рішення було прийняте тут, тому що я хочу бути з ними там, і тут, і там, на все життя, довге чи коротке, яке воно буде. Поряд із подружжям – дві доньки – Анна та Олена. Дівчата допомагали батькам у підготовці до таїнства вінчання. Сказали, що треба буде там зробити там віночки, зробити там, знайти сукні таке. І хотілося зробити батькам свято. І знаєте, після 9 місяців тої страшенної окупації, яку ми пережили, яке все це бачили, і підвальних ночей, і тільки чого не пережили, дуже хотілося, щоб у них сяяла посмішка. Подружжя Макарових мешкає в соціальному центрі матері та дитини з 11 грудня. Сім'я прожила весь окупаційний період у Херсоні, поки до їх будинку не прилетів ворожий снаряд, розказує директорка центру. Це дуже приємна сім'я. Звичайно, вони дуже вболівають про те, що відбувається в Херсоні. Адже увесь період окупації вони допомагали одиноким бабусям, які там залишились лежачим, допомагали їм з продуктами. Для нас ця сім'я стала таким, знаєте, ковтком повітря і світлом. Вони допомагають нам щодня, вони висловлюють свою вдячність, як тільки можуть. Цього ж дня в центрі для Херсонської громади провели богослужіння. Спершу відбулася різдвяна літургія, потім молитвою згадали загиблих через війну херсонців. Упокої душі всіх спочивок. Хоробрих воїнів української армії, всіх сил оборони. Не дивлячись на те, що саме у Кропивницькому подружжя Макарових змогло втілити свою мрію – обвінчатися, сім'я мріє якомога швидше повернутися додому. І на фронті мирного атому, який під окупацією, МАГАТЕ вкотре зауважують, що ситуація на Запорізькій атомній станції перебуває під пильною увагою фахівців організації. Після підриву Каховської ГЕС небезпека надзвичайної ситуації на ЗАЕС збільшилась, оскільки росіяни замінували ставок охолоджувач електростанції. Нагадаємо, вночі 6 червня російські окупанти підірвали Каховську ГЕС. Наразі в Україні на 4 атомних електростанціях експлуатується 15 ядерних енергетичних промислових енергоблоків. Їх реактори мають інший тип будови, ніж той, який вибухнув на 4-му енергоблоці Чорнобильської АЕС. Але вони залишаються потенційно небезпечними об'єктами. Кожний промисловий енергетичний ядерний реактор, який працює на будь-якій атомній електростанції, являється сам по собі дуже небезпечним ядерним
небезпечним, радіаційно небезпечним об'єктом. Наші з вами 4 атомні електростанції – це Запорізька, Південно-Українська, Рівненська і Хмельницька – відносяться до саме найвищого підвищеного рівня небезпеки. У висновках фахівців після аварійних експертиз остаточною причиною вибуху на четвертому блоці ЧАЕС мав місце тепловий, а не ядерний вибух. Сьогодні після окупації і постійних ворожих атак є великий ризик влучання російських ракет в енергоблоки або сховища відходів АЕС. Це може призвести вже до ядерних вибухів. Сам по собі проєкт ВВР-1000 і ВВР-440 – це радянський проєкт будівництва ядерних промислових енергетичних реакторів покоління 2+3. І вони розраховані саме на потрапляння важких об'єктів в корпус споруди. Тобто, якщо падає літак або класичному розумінні крилаті ворожі ракети, то ці сам корпус споруди це не допустить до реакторного залу. Чи можу я з впевненістю говорити про таку страшну зброю, як гіперзвукові ракети класу або типу «Кинжал» або «Іскандер-М»? Я не впевнений. У фільмі «Ядерний шантаж», створеному до річниці окупації Запорізької атомної електростанції, показаний ймовірний сценарій – моделювання наслідків техногенної катастрофи, пов'язаної з військовою агресією російських окупантів. Підрозділи ДСНС в Кіровоградській області готові реагувати оперативно, кажуть в управлінні. В головному управлінні ДСНС в області створено зведений підрозділ із 46 чоловік особового складу та 10 одиниць техніки, який може залучатися до ліквідації наслідків радіаційних аварій. На базі підпорядкованих підрозділів головного управління функціонують пости радіаційного та хімічного спостереження, які кожні 2 години моніторять радіаційний фон та хімічну обстановку у кожному районі нашої області. Ігор Філіпенко, ліквідатор аварії на ЧАЕС, розказує, радіація – невидимий ворог. Красиве сяєво над четвертим реактором після вибуху мало неймовірну небезпеку. Радіонукліди – це те, що повільно вбиває людину і через десятки років після катастрофи. Коли ми приїхали, то ми були не готові до того, щоб захистити себе, по-перше, себе захистити від атома, бо його ж не видно, воно ж в воздухі, воно його не видно. Ти відчуваєш туди, коли вже нахватався цих рентген, і коли вже організм прекращає просто працювати. А воно у нас було. У нас половина лічного составу, як можна сказати, то вони буквально через 5-6 днів вони всі лягли, у наших хлопців, моїх побратимів. То слух з носа, з рота, зразу хлистала кров. Треба було пити вино, це мені щас би. Треба було пити його, виводити треба було радіонаукліди, бо вони в організмі вони не виводяться. Згідно з міжнародним гуманітарним правом, атомні електростанції вважаються установками, що містять небезпечні сили і ніколи не мають бути атакованими. Росія цю норму закону ігнорує. Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гросі неодноразово висловлював стурбованість щодо ситуації на окупованій Запорізькій АЕС. Наразі планується моніторингова діяльність на всіх ядерних енергетичних об'єктах України. Моя колега Марія Матюнькіна протягом року робила дослідження соціуму, часто цікавилась думкою людей про різні події. З'ясовувала, де можна відпочити на Кіровоградщині, скільки коштують ранні овочі, чи з'явиться в Кропивницькому більше велосипедних доріжок. І бачила, як цвітуть макові та лавандові поля. Приділяла багато уваги до лібертів наших менших, бо й сама має хвостатого улюбленця. Не забували ми й про братів наших менших. Волонтери регулярно рятували тварин та вивозили їх з прифронтових територій. А кропивничани донатили гроші на корм та їх лікування. Ми всі стали помічати один одного, просувати руку допомоги. Так, на території власної домівки створив реабілітаційний центр орнітолог Станіславас. В цьому центрі перебуває більше, ніж 70 птахів. Серед них пернаті, які тікали від війни. Це лелеки, папуги, чайки та сови. Пташиний лікар розповів про особливості утримання хижаків та дивовижні історії порятунку птахів-переселенців. Це залишали птахів ті люди, які через Кропивницький проїжджали мимо просто. Тобто в них там
птах в машині, і вони просто шукають, куди його віддати. А в усіх ветеринарних клініках є мій номер, і люди просто їх залишають тут. Щоправда, всі кажуть, що потім приїдуть, заберуть. Але поки що ніхто не з'являвся, щоб забрати назад свого улюбленця. Там є сова з простреленим крилом, лелека з відірваною лапою, чайки з відірваними крилами. Тобто, ну, від чого вони постраждали, то, собственно, невідомо, але могли так же само і від осколків тих самих бомб. Це люди привезли з Харкова. Того живе просто в кліточці, а інші птахи до нього залітають, там пір'я йому чистять і спілкуються з ним. У скрутний для країни час наші люди не впадають у відчай, а продовжують працювати. Ми всі звикаємо жити в сучасних реаліях. Один з них – жебрак на ім'я Василь. Чоловік просить гроші у людей в транспортні на одному з найбільш завантажених перехресть. Таким чином щодня отримує близько 700 гривень. Більше про його життя – далі. Тут колядують уже постійно. 700 гривень легко, так легко, за півдня. Іноді 200 гривень дають, іноді 100 гривень дають. Людей багато таких хороших, що допомагають. Хочу поїхати в Харків туди до сина, там купити флігельок якийсь. Стіни обіть планки, пінопласт, обої. Подвісні потолки, знаружі, знаєте, пластини такі пластмасові обіть. А двері окна металопластикові. Хотів кроліка завести, ну їх там сера, заведу індокурей, а на городі там посадити укроп, петрушку, ну, чеснок, цибулю. Таке саме обіходна віч, а картошку я прикуплю з ринка. За цей час ми встигли побувати в операційних. Наших відважних журналістів не злякати нічим. Складне втручання зі встановлення титанових гвинтів у хребет чоловіка провели в Ацинусі. Операція тривала 3 години. Таке хірургічне втручання у місті проводили вперше. Ексклюзивні кадри з операції дивіться прямо зараз. Ну, таких операцій, звісно, часто бувають при падінні з висоти, при аварії. Тут ми показуємо C1 позвоночник, от тут, де сломаний позвоночник, як ви бачите. Це фіксувати затилок в місці з першим і другим позвоночник. Ми приймали усіх. Підтримували неважливо – когось з Донецька чи з Маріуполя, з Херсона або Запоріжжя. Створювали волонтерські центри, психологічні хаби та в моменти відключень світла горіли один одного історіями з мирного часу. Раділи і за наших. Спортсмени регулярно здобували призові місця у різних країнах, майстри відкривали унікальні виставки. Кожен робив щось, аби показати, на що здатен український народ. Серед них хореограф Олександр Лещенко, уродженець Олександрії. Виступив на шоу «Америка має талант». Танцюрист представив номер у кубі з використанням 4D-голограми, на що отримав 4 так від суддів. Якщо чесно кажучи, ми не сподівалися на таку реакцію. Коли ми сказали, що ми з України, да? Коли люди встали, коли вони аплодували, до речі, хвилини 2. Ми дуже щасливі, що в нас була можливість сказати про Україну. За цей час герої сюжетів та постійні глядачі стали нам близькими. Відтак бажаємо усім хороших новин. Головною з них має стати новина про перемогу. Інформаційно-волонтерський фронт Олександрійщини тримає Євгенія Ніколаєва. Наша журналістка стала свідком актуальних подій, що відбулися протягом останнього півроку не лише в Олександрії, а й у сусідніх громадах. Про те, що запам'яталося найбільше, колега розповіла у своєму матеріалі. Новий рік Олександрія, як і належить, зустріла з подарунками. Від друзів з британського міста Бад громада отримала 13 генераторів. Згодом місто англійці передали надпотужні електрогенеруючі пристрої для закладів охорони здоров'я. Постійну підтримку Олександрії надають також партнери з Чехії, Словаччини, Польщі та міжнародні організації. Спецавтомобілі нещодавно отримали дитяча та міська лікарні. Доставка хворої дитини, важко хворої дитини в Кіровоградську обласну лікарню – це завжди було дуже для нас такою задачкою, яку треба було вирішувати. А особливо в той час, коли в зв'язку з реформою санавіацію упразнили за ненадобністю, то зараз це лягло тільки на плечі тих закладів, які мають цю хвору дитину. Тому ця машинка нам дуже потрібна. І слава Богу, що це мрія здійснилась. Олександрійці теж стали волонтерами. Містяни збирають кошти під час різноманітних спортивних і культурних заходів. Варять, печуть, шиють спорядження для військових. Участь у волонтерському русі беруть і дорослі, і малеча.
Я собирав і колядував, і ще з карманів дожив. Я хочу ці гроші, щоб пішли на дрон. Навіть свій день народження Олександрія зустріла під гаслом «Місто волонтерів». У рамках мегазбору, оголошеного міським головою, було зібрано 1 746 000 гривень. Містяни донатили під час різноманітних заходів, перераховували кошти на рахунок благодійного фонду Сергія Кузьменка «Турбота». Ініціативу керівника міста підтримали підприємці та представники бізнесу. Ми вже зараз спілкуємося з нашими військовими для того, щоб це зробити і щоб ті кошти, які ми отримали від кожного олександрійця, від кожного підприємця, від бізнесу, вже сьогодні допомагали здобувати нам перемогу. Активно допомагають фронту і в сусідніх громадах. Палац культури у центрі Знам'янки перетворився на волонтерський хаб, а жителі Приютівської громади на постійній основі взялися допомагати деокупованим територіям. Вже тричі делегація з Приютівки доставила допомогу жителям селища Архангельського на Херсонщині, де наслідки окупації просто жахливі. Одна із перших – це ваша громада була, яка приїхала до нас ще до Нового року. Дуже важлива була ця допомога і очами, і консервацією, і речами. Ми дуже вдячні громаді і хотілося б, щоб війна не затронула і вас. Громади східного регіону області прихистили вже тисячі українців і стали осередком відносного спокою та стабільності. Тож, попри війну, селища і міста продовжують розвиватися. Так, в Олександрії розпочали реалізацію програми щодо збору та утилізації сміття. Місцевий ЦНАП розширює спектр послуг та спрощує процес їх надання. У міській лікарні завершили реконструкцію інфекційного відділення, а нові комунальні автобуси, що вийшли на маршрути в умовах воєнного стану, вже перевезли 1 000 000 пасажирів. За цей період підприємством було сплачено близько 1,5 мільйона гривень податків, з яких половина майже була до місцевого бюджету і така ж половина була до державного бюджету. Особливу увагу керівництво громад намагається приділяти маленьким українцям, аби війна якнайменше торкалася їх безтурботного дитинства. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, Ростислав Найденко, телевізійні новини CBN. Журналісти CBN завжди шукають теми, що зацікавили б не лише глядача, а й їх самих. Шукають ексклюзив. Так, кілька тижнів до зйомки в слідчому ізоляторі готувалася Анна Гончаренко. Аби потрапити на режимний об'єкт, редакція вела перемовини. Втім, нам все ж таки це вдалося. Наша знімальна група відвідала виховну лекцію на тему Революції Гідності та поспілкувалася з ув'язненими. Далі добірка матеріалів від Анни Гончаренко. Перш ніж відвідати виховний захід у СІЗО, знімальна група проходить реєстрацію та контрольний пункт. Це займає щонайменше годину. Телефони у всіх відвідувачів забирають. Ув'язнені чекають нас уже в лекційній залі. Під час виховного заходу з чоловіками говорили про режим Януковича, про значення Євромайдану та про порушення людських прав і про перебіг подій 2014 року у Кропивницькому. Для того, щоб вони розуміли сутність тих процесів, які відбуваються в країні, тому що вони про них знають, чують, а задача, щоб вони їх розуміли. Для мене дуже важливо, що коли ці люди вийдуть на свободу, я бажаю всім, хто по легким статтям, вийти на свободу, хто помилився, і стати повноцінними громадянами України. Для цього вони повинні розуміти, що відбувається, тому що вони можуть чути дуже різну інформацію. Я ж не знаю, що вони слухають, що вони дивляться, що обговорюють, тому хочу їм донести своє бачення ситуації в Україні. Я пам'ятаю взагалі про Революцію Гідності, так як знаходився на той час на свободі. Наш народ стоїть на правильному шляху для того, щоб здолати цю нечисть, яка прийшла до нас. В першу чергу я хочу вийти для того, щоб показати, що дійсно я на деякий час просто став на не той шлях, який повинен був обрати для себе. І вийду, надіюсь, що своєю працею я допоможу нашій країні. Героями України, а ще героями сюжетів CBN цьогоріч стали ті, хто вивозив людей з окупованої частини Донеччини. Це 10 водіїв з комунального підприємства «Електротранс». Змогли вивезти тисячі людей. Працювали під обстрілами, могли не спати кілька діб, ризикували своїм життям та навіть потрапили в полон. Чоловіків нагородили орденами за мужність 3-го ступеня. Дехто з них продовжив служити в лавах ЗСУ. Решта повернулися до свого звичного життя, працюють на благо міста. Про таке від Рядження не шкодують. Приємно, звісно, отримати нагороди. Приємно, звісно, приємно. Кожному чоловіку приємно, що ти щось виконав для своєї країни,
для своїх людей. Навіть приємно те, що в книжечці відкриваєш і підпис президента. Ну, дуже приємно, що ми внесли якийсь внесок до приближення нашої перемоги. Понад рік тому на вулиці Кропивницького вийшли кілька музикантів, аби зібрати кошти на потреби військових. Тоді народилася популярна у місті ініціатива «Творчі волонтери». Тепер у цій спільноті тисячі людей. Це не лише співаки та музиканти, а ще фотографи, актори, танцювальні колективи та крамарі. У теплі сезони їх можна зустріти на вулицях міста, гастролюють по області. А коли погода не дозволяла, організовували виступи та вистави на сценах Кропивницького. За цей час зібрали мільйони гривень на автівки та амуніцію для військових. Я думаю, ще будемо працювати. Хочемо, щоб побистріше закінчилася війна, хочемо ще більше допомогти. Я думаю, це така акція, яка буде діяти і після завершення війни, адже багато моментів допомоги потрібно буде реалізувати. Це і реабілітація військових, і допомога, можливо, сім'ям військових. Наша команда інформаційників і далі триматиме руку на пульсі життя регіону та країни, та працювати будемо дещо в іншому форматі. Ви будете мати можливість дізнаватись про поточні події з наших діджитал-платформ, а підсумкові випуски дня і тижня повернуться в ефір вже у новому сезоні, в новому, ще більш цікавому форматі. Мене звуть Олексій Меркулов, бажаю вам більш гарних новин та спокійних, світлих, радісних подій. Зустрінемось вже незабаром.